Що за номером, чи маєте додаток? Нічого немає. Доброго дня! Доброго дня, вітаю. Добрий день. Звичайно, так. Еспресо потрійний? Два еспресо. Чи великий? Стандарт. Хоті великий. Великий. Хорошо. Буде великий. Роман Васильович. Thank you so much. Yeah, please. Той. Thank you so much for your service. Oh my gosh, thank you. All the best, good luck. Дякую.